BetUkraine – преміум-спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші. Приємну новину, добру новину сьогодні зранку повідомив усім нам командувач повітряними силами Збройних сил України генерал Микола Олещук. Він повідомив уже про 7-й збитий російський літак за останні дні над Україною. Йде мова тепер про винищувач-бомбардувальник Су-34. Микола Олещук написав таке, що цього разу льотчику Су-35, іншого літака, пощастило, він зманеврував і більше не ризикує, тобто вдалося втекти цьому льотчику. А от екіпаж Су-34, там 2 переважно члени екіпажу перебувають, двомісний літак, приєднується до нашої рубрики «Вічного польоту, братія». Маю гарні результати об'єктивного контролю, щоб ніхто і не сумнівався, додав генерал Олещук. Тож чекаємо на ці результати об'єктивного контролю, фото, відео, якраз фіксацію знищення російського літака. Загалом додам, що дійсно від фактично кінця минулого тижня було повідомлено, прозвітовано повітряними силами України про збиття 7 російських літаків. Йде мова якраз про літаки Су-34, Су-35 у різній кількості. Це винищувачі-бомбардувальники і просто винищувачі одномісні, які їх супроводжують в парі. Переважно ці літаки працюють. Су-34 скидають кориговані авіабомби на прифронтові території, ну а 35-ті сушки їх прикривають. Відповідно, почалися такі дуже регулярні повідомлення надходити про збиття таких літаків, і часто в парі їх збивали, і Су-35, і Су-34 наші військові. Основна робоча версія з боку всіх аналітиків, коментаторів, експертів авіаційних стосовно цього явища полягає в тому, що українські військові застосовують мандрівні системи Петріот, тобто перевозять їх з місця на місце, близько до фронту і завдають таких от ударів по російських літаках, аби вони не мали змоги настільки безкарно скидати кориговані авіабомби по прифронтових районах в Україні. Саме фактор кабів, важких бомб, які доволі точно влучають у ціль, зіграв свою роль, зокрема, у битві за Авдіївку. Там росіяни в останній фазі штурмів Авдіївки застосовували буквально понад 50 таких бомб щодоби, скидали їх на позиції українських захисників і фактично стирали Авдіївку із карти. Абсолютно знищували будівлі під фундамент. Абсолютно ці бомби є дуже руйнівними. Зараз на цей фактор звернули особливу увагу, скажімо так, командувачі наших Збройних сил і Сил оборони, і от працюють цілеспрямовано для того, аби потенціал російської авіації саме на східному напрямку знизити. І працюють, треба сказати, успішно. Напередодні з'являлася інформація про збиття літаків 2 поблизу Маріуполя. Один із них впав у море, інший на Суходолі на північ від Маріуполя. Ну і також на вихідних ми мали в суботу-неділю теж повідомлення про знищення російських літаків Су-34, 35-х, і все це саме на східному напрямку. Луганська область, село Дякове, там теж впав російський літак. Російська пропаганда намагалася заперечувати факти збиття їхніх літаків. Потім згодом частково вже вони погодилися, визнали, що літаки таки були збиті, але списують усе на помилки своєї ж російської системи ППО, яка займається дружнім вогнем, friendly fire так званим, і збиває помилково регулярно свої літаки. Напевно, і сьогоднішній випадок теж спробують так звані файтер-бомбери та інші їхні дописувачі в Телеграмі, популярні телеграм-канали про авіацію, списати на помилки саме російської системи ППО.